театр Шевченка сьогодні у полоні пошуковців зовсім юних і цілком досвідчених дослідників. Міська конференція «Кирило-Мефодіївські читання» обіцяє стати з самого початку подією для всього міста. Конференція проводиться у Кривому Розі вже 7-й рік поспіль. За цей час вона набула міжнародного статусу і об'єднала духовних і світських дослідників. А що цьогоріч святкується 1155-та річниця створення слов'янської азбуки, філологи першими оцінили значимість читань. Вони дають багато для дослідження давньої культури, для дослідження історії християнської культури нашого народу. Ну і також вони цікаві для дослідників мови. Коли ми торкаємося до витоків, торкаємося до святих слів, це нам дозволяє залишатись людьми, залишатись нормальними християнами, тому що це слово Боже виписано святими словами, це дуже багато значить, це неоціненно. Форум зібрав понад 150 учасників з Кривого Рогу, Києва, Дніпра, Львова, Дрогобича, Умані, Рівного та Запоріжжя. Свої роботи надіслали також польські та білоруські дослідники. Сьогодні ми з Божою допомогою разом з нашою талановитою молоддю розглянемо важливі питання. Це відносини держави і церкви, і особливо будемо говорити о моральних цінностях, о цих християнських чеснотах, які принесли нам свята віра і святе передання. Я беру участь у цій конференції в другий раз, перший раз був минулого року, дуже сподобалося і вирішили отримати досвід і сьогодні. Над цією роботою я працювала 2 місяці. Були опитані саме наш склад Донецького юридичного інституту як курсанти, як вони ставляться до духовної культури, до духовного розвитку, до етики, до морального виховання. Тобто робота була складена на основі власних спостережень та власного досвіду. Відвідали Кирило-Мефодіївські читання і архієреї з сусідніх єпархій. Владики розповіли, що їх зацікавив той досвід і творчий імпульс, який дають подібні зібрання. Я преподаю в Дніпропетровському національному університеті, заінтересован в тому, щоб православна молодь розвивалася не тільки духовно, але й інтелектуально, щоб це все було на пользу нашої Святої Православної Церкви, нашого благочестивого українського народу. Коли збираються вокруг церкви люди творческие, люди из системы образования, люди, которые воспитывают молодежь, нам есть чем поделиться. Мы рады этому и думаю, что никто не уйдет обделенным и никто не уйдет разочарованным. По завершенні пленарного засідання робота конференції продовжилась у 8 секціях, в яких розглядали питання історії, освіти, родинних взаємин і навіть здоров'я молоді. Організатори також планують видати збірник робіт учасників цьогорічних читань. Наталя Рибчинська, Олексій Правицький. Програма «Цей день».